Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА «Тернопіль». В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Тернопільський міськрайонний суд призначив чергове слухання у справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського на 12 годину 18 червня. Тоді має відбутися допит двох свідків, які не з'явилися сьогодні. Відбувся тільки допит одного свідка, який зовсім мало зміг повідомити нам інформацію по цьому кримінальному провадженню. Однією з причин, як на думку потерпілого, так і мою, того, що інші свідки не з'явилися, це те, що їм не було своєчасно вручено повістки про необхідність явки до суду. Згідно закону, повістки повинні бути вручені заздалегідь і в будь-якому разі не пізніше, ніж за 3 дні до явки. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 у центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу 7 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола. 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор Ірина Рапета подала апеляцію, і суд збільшив в розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень, яку він теж сплатив. Напад на Ігоря Турського кваліфікували як хуліганство, вчинене із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. На першому засіданні 9 квітня Ігор Турський просив стягнути із нападників 200 тисяч гривень моральної компенсації. На другому засіданні суддя Любомир Базан оголосив рішення викликати свідків повістками на допит. У ці хвилини представники християнської спільноти матерів у молитві Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України йдуть на прощу до Зарваниці. Зараз вони у Ходачкові на перепочинку. Проща приурочена року сім'ї та Дню матері, які відзначатимуть 12 травня. Колона вирушила о 9-й годині від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці після архієрейської святої літургії, яка розпочалася о 7-й годині. На ходу до Зарваниці прочан благословив владика Теодор. Про це розповіла координатор християнської спільноти матерів молитві Ольга Білик. Проща рухається таким маршрутом: Тернопіль, Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці, Ішків, Плотники і Зарваниця. Разом із нами йдуть наші духівники, але саме важливе, що нас очолює духівник спільноти отець Василь Чомарник. А 11 травня, субота, ми знову вирушаємо з Ішкова до Зарваниці. Маємо перепочинок у селі Золотники, прибуваємо до Зарваниці, звичайно, за Божою допомогою, десь так на обідню пору. І розпочинаємо нашу далі концертну програму, яка буде приурочена Дню Матері. В суботу в нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня 7:30 утрення, в 9-й годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11-й годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі святої Анни. З 13 до 14 травня у Тернополі не буде води у мікрорайонах Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх селах у зв'язку із виконанням ремонтних робіт, пов'язаних із плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтом на насосних станціях та водопровідних мережах. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малиш, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. У період, коли не буде водопостачання, тернополяни зможуть скористатися водою у колонках-качалках, які розміщені у всіх мікрорайонах міста.
І сьогодні, 10 травня о 16:15, має відбутися засідання у справі вбивства таксистки Євгенії Кордупель, яке сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. На минулому засіданні, яке відбулося 25 квітня, суд продовжив термін тримання під вартою до 23 квітня обвинувачуваних у вбивстві. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні після смерті Євгенії Кордупель. У липні 2016 року справу передали до суду і розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. 527 безпритульних собак мешкає у Тернополі, з них 21,5% стерилізовані. Підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався впродовж 4, 5 і 6 травня, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей. Як відбувався підрахунок собак, дивимось далі. За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділились інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, в нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами. Для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі. Прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак. Тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо. Так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, принаймні їсти давали. Але сектор був, його теж треба було обійти. За словами Людмили Чеховської, результати підрахунку будуть відомі впродовж кількох наступних днів після того, як дані опрацює онлайн-модератор. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався вперше. Його ініціювали члени Тернопільської громадської організації «Вірне серце» і благодійного фонду «Вірні друзі», який займається допомогою безпритульних тварин за допомогою міжнародної онлайн-платформи Animal ID, єдиної електронної бази даних чіпованих тварин, яка діє у 15 країнах світу. Вартість підрахунку 5 тисяч гривень, розповіла Людмила Чеховська. Це спонсорські кошти. Тернопільську громадську організацію «Вірне серце» заснувала тернополянка Алла Ляпан в січні 2019 року. Благодійний фонд «Вірні друзі» діє в Тернополі 2 роки. Команда Тернопільського району перемогла команду з Козівського району із рахунком 9-0 у півфіналі чемпіонату з футболу серед школярів області. Гра проходила з 10:30 на стадіоні педуніверситету за програмою 23-х спортивних ігор для учасників 2000-го і 2001-го років народження, повідомив співорганізатор змагань Леонід Дахновський. Ми знаходимося на стадіоні Тернопільського педагогічного університету. Наразі тут триває футбольний матч між командами Тернопільського та Козівського районів. Гравець команди Тернопільського району Іван Юркевич розповів про те, як зіграли в першому таймі. Ми володіли ініціативою і в першому таймі забили декілька голів. Зараз хлопці вийшли на заміну, дотиснули і такий результат.
Директор Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю Василь Івегеш каже, тернопільська команда тренується щодня. Ми трошки не будемо лукати, трохи сильніше, тому що у нас практично спортивний ліцей, які діти зібрані з усього міста. Ну, хоча, я вам скажу, одно це нині вступає практично. Основний склад, тому що основні склади завтра грають на чемпіонат України серед дитячої ліги U17 і U16. Руслан Пантелеймін – гравець команди Козівського району. Перший тайм ми просто, в нас гра не зорганізована, ми ніби спимо, можна так сказати, і програємо після першого тайму 4-0. Два місяці ми тільки граємо на вулиці, тому що в зимі в нас був просто перерив, У нас спортзал перебудовують, і ми просто не мали змоги грати. Тренер команди Козівського району Віктор Раді розповів про матч. Ми неналежним чином просто підготувалися до цих змагань, тому що діти приймають участь і в дитячо-юнацькій лізі, частина є і травмованих. Тому просто і завдання ніякого такого не ставили, щоб тут перемогти в тих змаганнях. Просто взяли тих, хто із бажанням, і менше, більше, щоб допоміг команді. Співорганізатор змагань Леонід Дахновський розповів про турнір. В місті Тернополі грають команди під ліцей місто Тернопіль, Козівський район. Ну і мала приймати участь команда Монастирського району, але по деяких причинах не виїхали. Завтра ми будемо грати з Тикової Ігри, це за перше, друге місце переможці в зонах, і третє-четверте, які займуть друге місце. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. В Чорткові зараз також триває півфінал цих змагань. Там грають команди з Гусятинського, Підволочиського та Чортківського районів, повідомив співорганізатор Василь Куземчак. Фінал змагань відбудеться завтра в Тернополі о 10:30 на стадіоні педагогічного університету, повідомив співорганізатор змагань Леонід Дахновський. І тернопільські волейболістки змагаються у фіналі чемпіонату України «Дитяча ліга» серед дівчат 2006 року народження і молодших. Змагання стартували сьогодні о 12-й годині в Луцьку. Команда з Тернополя «Неуди ЮСШ» о 12:30 почала грати із командою із Деражні Хмельницької області. Це відео із розминки спортсменок. Загалом у фінал вийшли 6 команд із Тернополя, Луцька, Чернігова, Хмельниччини, Івано-Франківщини та з Чернівецької області. Чемпіонат триватиме до 12 травня. Спортсменки з Тернополя мають зіграти 5 ігор, повідомив тренер тернопільської команди Людмила Борознова. І на цю годину у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 17:00. А також наші новини переглядаєте на нашій сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. На все добре!